привіт! Сподіваюся, ви готові, бо вже за декілька хвилин ми вражатимемо ексклюзивом життя наших творчих. Культурні події, гучні анонси, плітки та підтверджені факти. Про все це дізнавайтеся прямо зараз у програмі «Львів Арт». Мене звати Тетяна Іванів, і ми починаємо! Показ дизайнерських суконь від Оксани Полонець. У культурній столиці обрали міс Львів-2017. Тривають зйомки фільму «Дзідзьо контрабас». Десятого червня у приміщенні Палацу мистецтв відбудеться показ колекції ексклюзивних дизайнерських суконь відомого українського дизайнера Оксани Полонець, який відбудеться у рамках виставки продажу ювелірних виробів. Окрім цього, впродовж всього суботнього дня кожен охочий зможе ознайомитися з виробами дизайн-студії Оксани Полонець на виставочному стенді. За роки сценічного життя класичний твір Миколи Гоголя «Ревізор» пережив величезну кількість прочитань та інтерпретацій у різних куточках світу. У ній розповідається про те, який же цей Хлестаков нашого часу, що своєю появою розбурхує вади сонного містечка та демонструє різні прояви слабкості людської істоти. Його діапазон величезний, адже він постає перед нами і шахраєм, і дурником, мудрецем, мисливцем, пророком і навіть месією. Сюжет справді інтригує. Хто досі не бачив, повідомляємо, що вистава відбудеться у театрі імені Марії Зеньковецької 10 червня о 6 годині вечора. Люлі-люлі стояла, люлі-люлі стояла. У приміщенні Львівської опери вчора відбувся фінал конкурсу краси «Міс Львів-2017». Серед 14 виродливих талановитих учасниць обрали дівчину, яка представлятиме наше місто на всеукраїнському конкурсі «Міс Україна-2017». Про те, кого обрали нашою міс та хто з зірок української естради відвідав це дійство, розповість Каріна Бойчук. У культурній столиці завершився щорічний конкурс краси «Міс Львів», на який завітали відомі та впливові люди не лише Львівщини, але й України. На конкурсі було багато зіркових гостей, і деякі з них поділилися з нами думками про те, якою, на їхню думку, повинна бути справжня міс. Однозначно, конкурс краси – це є, скажімо так, це є такий шанс показати і Україні, і Львову, які ми маємо багатство. Мені з дівчатками треба спочатку поспілкуватися, бо насправді я люблю інтелектуальних дівчат, розумних, з якими цікаво, ну, звісно, щоб і дівчина вміла за собою слідкуватися, це так само немаловажливо. Шарм і харизма вирішують все. Інколи може чогось не доставати в зовнішніх рисах або в талантах, але коли є харизма, то вона перемагає все. Мої очі розбігались, коли я зайшла в фойє і побачила кількість від цих довгих ніг і красивих облич. І я думаю, що сьогодні буде дуже важким той вибір. Надіюся, що переможе найкраще. Не вийшло в мене познайомитись, тому що не мали ми часу сьогодні. Але я знаю, що вони мають бути самими найкращими сьогодні, самими найгарнішими. І я їм всім бажаю успіху. Так здійснилася мрія цієї дівчинки. Корона «Міс Львів-2017» знайшла свою власницю. Переможниця поділилася з нами своїми емоціями. Сьогодні я прийшла на цей конкурс спробувати свої сили, прийшла на нього перший раз і ніколи більше не приймала участі в таких конкурсах. І удача мені повернулася, я дуже щаслива, насправді, я думаю, що це ще сон. Директор конкурсу пояснила, якими визначальними критеріями повинна володіти «Міс Львів».
Ну, по-перше, звичайно, воно має бути красиве. Ну, крім того, в неї там має бути добре серце, вогонь, бажання, енергія, воно має бути розумна. Якось зорі мають скластися. Звичайно, трошки повести. Тому що всі вони гарні, всі вони розумні, всі вони добрі. Але комусь сьогодні везе трошечки більше, ніж решті. Свято продовжилось у нічному клубі «Малевич», де організатори провели зіркову вечірку за участі співаків, котрі виступали на конкурсі краси «Міс Львів-2017». Сьогодні буде виступати і Таяна, і Яремчук, і Іван Наві, і чувак, як його звати, Осадчук, виявляється, дуже офігенний і класний артист, класний співак, і я думаю, що в нього капець таке круте майбутнє. Ну і зіркою нашої сьогоднішньої програми буде Андрій Кішев. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Ми вітаємо Ірину Ткачук зі здобуттям цього титулу та бажаємо їй успішно представити Львів на національному конкурсі краси «Міс Україна». Каріна Бойчук, Дмитро Кривенко, Львів Арт. До вашої уваги хочемо представити анонси найцікавіших культурних подій, які найближчим часом відбуватимуться у Львові. Деталі дізнавайтеся у нашому огляді. На стадіоні «Арена Львів» о 20.00 відбудеться виступ українського рок-гурту «Океан Ельзи», який вважається одним із найкращих гуртів на теренах країн пострадянського простору та Східної Європи. Концерт відбудеться у рамках нового світового туру. Для своїх шанувальників музиканти виконають як і добре знані старі пісні, так і абсолютно нові композиції. Неподалік від Львова повним ходом тривають зйомки комедійного повнометражного фільму під назвою «Дідзьо Контрабас», режисером якого став Олег Борщевський. Прем'єра запланована на 31 серпня цього року. В описі до цієї стрічки говориться, якщо трійця йолопів вирішила зайнятися незаконною справою, то потрібно чекати кінця світу локального масштабу. Вони виросли на кордоні, тому де знайти легкі гроші для них – не питання. Проте коли на шляху з'являється гарна дівчина, всім планам кінець. Тож американські гірки порівняно з їхніми пригодами – це легке погойдування. Але герої фільму заради мрії готові на все. Наша Каріна побувала на знімальному майданчику та на власні очі бачила, як відбувається процес зйомок. Зараз ми знаходимося на знімальному майданчику, де якраз завершуються зйомки комедійного фільму «Дідзьо Контрабас». Не дивлячись на те, що прем'єра відбудеться 31 серпня, декілька кадрів ви маєте змогу побачити прямо зараз. Дідзю розповів нам, про що саме буде ця стрічка. Фільм про те, що я ціле життя хотів стати великим артистом. В дитинстві я мав такий сильний голос, що скло тріскало від тиску. Тульмарей Лусіка, ла страда жінто, плачі дельонда, просперель винто. А слух мав такий чіткий, що без єдиної помилки я міг просвистіти любу мелодію. Любу. І мама мене віддала зразу дві школи. Музичну і таку. У мене не було ні одної хвилини на просто так. Я вчився. Я мав перші премії, я мав гран-при. А потім мама поїхала в Португалію, бо то треба було за щось годувати. І в мене почалась мутація. А потім що? Мама почала висилати гроші. І на основі того
і в шоу клав, за чиїх, чиїх, скільки мама, скільки я. І, коротше, на тому будується вся афьора. Афьора в тому, що маму брехати не можна, мамі треба частіше дзвонити, і мамам треба приїжджати додому. Мамо, цям. А скажіть... До речі, нині дзвонила, вона знімається, мама по скайпу зразу напряму знімається у фільмі. Нині, так. У наступному році Євробачення ж пройде у Португалії. Чітко відповісти на запитання щодо участі у цьому пісенному конкурсі співак не зміг. Але до мами в Лісабон все ж таки збирається. Я їду до мами. Я поки що не даю відповіді вам на це запитання. Я знаю точно, що Андрію, концертному директору, вже дзвонять. І він дав згоду на якийсь концерт. Я думаю, що ми в Лісабоні будемо давати концерт. Ох там! Мамаша! Що може бути краще, аніж хороший колектив? Режисер дуже задоволений процесом зйомок. І цьому фільму пророкує блискучий результат. Ми з Мішою працюємо перший раз, і я би назвав наше співпрацю замечательним, тому що це дуже комфортна робота, ми в якісь речі вместе проговорюємо, щось вместе придумуємо, і насправді у нас прекрасний теплий колектив, робота кипить, все замечательно виходить, так що буде вся ця атмосфера відразиться прекрасно на результаті. Навіть погода сприяє для того, аби вже в серпні глядачі змогли насолодитись цією кінокомедією. Ми виходимо на вулицю, дощ йде. Ми знімаємо інтер'єри, коли потрібно знімати натуру, сонечко виходить. Вчора у нас дуже складна була локація, загальні плани, актери масових сцен, дощ, ливень йде і підходить. Члени знімальної групи кажуть, може, будемо переносити. Кажу, ні, знімаємо, нам Бог допомагає. І виходимо на вулицю, припиняється дощ і сонце виходить. Так що все йде добре. Сергій у свою чергу розповів, чому зацікавився у продюсуванні цього проєкту. Наша компанія Solar Media, в принципі, займається переважно розважальним кіно і розважальними проектами. Відповідно, коли поступила пропозиція попрацювати з Дідьо, з людиною, яка є уособленням харизми такої української, дещо перебільшеної, зрозуміло, але це артист з великої букви, і тому ми не сумнівалися ні секунди в обранні цього проекту як наш основний. Комедійний проєкт на цей час. До слова, стрічку планують показати не лише в Україні, але й за кордоном, де проживає та працює безліч українців. Каріна Бучук, Дмитро Кривенко, Львів Арт. Поки що це всі новини, якими здивувала культурна столиця країни. Для того, аби знати про найцікавіше зі сфери шоу-бізнесу, щодня дивіться нас на телеканалі «Правда тут Львів». Сьогодні у студії працювала Тетяна Іванів. Зустрінемося вже зовсім скоро. Цілую, па-па!